В Одесі поліція затримала бандитське угруповання, яке 2 роки тому напало на інкасаторів та викрало 160 тисяч доларів. Тоді 2 чоловіків отримали вогнепальні поранення. Проте злочинці пішли далі і розробляли план пограбування банку. Водночас поліція слідкувала за кожним етапом підготовки. Учасники групи придбали автомобілі, маски та інші предмети, які мали знадобитися під час нападу на банк. У день X вони підготували радіостанцію та радіолокаційне обладнання. Проте чоловіків затримали перед самим початком. Зломисники намагалися втекти та пошкодили 2 автомобілі, тож поліція застосувала вогнепальну зброю для зупинки автомобіля. Під час розслідування встановили учасників групи. Ними виявилося 5 чоловіків віком від 35 до 43 років. Серед грабіжників були чітко визначені ролі кожного учасника. Деякі чоловіки вже давно знаходяться у розшуку за межами країни. Тепер їм загрожує до 15 років позбавлення волі. Під час затримання спецпідрозділом КОРДу бандити вчинили опір, намагалися втекти. Працівники КОРД були вимушені застосувати вогнепальну зброю з метою зупинки транспортного засобу, але все-таки всі злочинці були затримані. Під час обшуків була вилучена вогнепальна зброя, яку вони приготували для скоєння злочину, бронежилети, маски, інші знаряддя для скоєння злочину, а також речові докази, які підтверджують їх причетність до скоєння розбійного нападу 2018 року. До складу банди входили 3 громадянина Молдови, один з яких перебував і перебуває в міждержавному розшуку, а також 2 громадянина Російської Федерації, один з яких також перебував в міжнародному розшуку.